України, яка очолює науковий заклад, який є насправді флагманом гендерних досліджень в галузі гендерної економіки. Тому коли стала мова про обрання партнеру в реалізації цього і інших, ми сьогодні говоримо лише про один із наших проєктів, коли стала мова про партнерство і бажано, щоб колектив науковий мало очолювати жінка, ну, тому що це жіночий рух і жіночий захід, форум ділових та професійних жінок, одразу не було навіть для нас альтернативи, ми одразу запросили пані Надію до співробітництва, і ми дуже раді і горді тим, що вона одразу погодилася, і ну, наразі вона продовжить на мій виступ. Дякую. Дякую, пані Вікторія. Насправді сиджу, шановні журналісти, і сама собі так думаю, що, напевно, я відвикла останні роки від такого прямого спілкування, від такого діалогу з вами, з камерами. Не знаю, добре це чи погано. Але ближче до справи. Наша місія в цьому заході, в цій програмі, полягає в науково-просвітницькому супроводі. Насправді, більше навіть, я б сказала, просвітницькому, бо багато наших заходів, які добре організовуються, проводяться на тому чи іншому рівні, потім, коли вони завершуються, немає отої подальшої реалізації, немає узагальнення отого досвіду, який потім буде працювати на наступні кроки, на наступні дії. Отже, ми домовились про те, що ми забезпечимо цей просвітницький, хочете науково-просвітницький, хочете науково-інформаційний супровід цього заходу аж до написання і видруку наукових статей, як у вітчизняних, так і міжнародних наукометричних виданнях, які, власне, розповсюджуються і читають у всьому світі, у всій Європі. Буквально кілька слів, якщо дозволите, пані Вікторію, про університет Україна, бо дуже, дуже мало інформації, мені зрозуміло, чому. Міжнародний університет розвитку людини Україна є одним з найперших, або швидше першим, вищим навчальним закладом 4-го рівня акредитації в Україні. В листопаді 2017 року університету буде 20 років. Дозволю собі сказати, що засновником і нинішнім президентом університету є Петро Михайлович Таранчук, перший міністр освіти незалежної України. Це той Петро Таранчук, який, будучи ректором КПІ Київської політехніки, ще в 91-му році, пам'ятаєте, уряд Насова, сподіваюся, що дуже пам'ятають студенти революцію на граніті, так от він, будучи ректором КПІ, зібрав в гуртожитках матраси, там, я не знаю, палатки і таке інше, прийшов на Майдан, отой на Майдан, або тоді це була революція на граніті до тих студентів, в тому числі своїх, і зробив все, бо це був листопад місяць, для того, щоб їх зігріти, для того, щоб їх нагодувати гарячим харчуванням, за що, власне, з часом і був звільнений. І вже коли Україна набула незалежності, був призначений міністром освіти. Отже, університет Україна, міжнародний університет розвитку людини. За контингентом і за науковим потенціалом університет Україна займає третє місце в Україні після університету Шевченка і Київської політехніки. Всього в університеті навчається 16 тисяч студентів. Полетарський інститут, зокрема, є одним з структурних підрозділів. У нас 1200 студентів, у нас 6 спеціальностей. Абсолютно всі спеціальності мають ступеня від молодшого спеціаліста, бакалавра і магістра. Це так дуже коротко. До речі, якщо буде цікаво, можемо домовитись, особливо в рамках, це не по темі, особливо в рамках три дні тому прийнятого закону про освіту, так би мовити, про ті компетентності, про які так багато говорять, можна було поговорити, залучивши і коло експертів, і коло організаторів, і, можливо, власне, отримувачів освітніх послуг через те, що все, що відбувається, всі реформи, які відбуваються,
є такими, що ну, майже ізольовані, майже стоїть величезна стіна між споживачем освітньої послуги, медичної послуги, соціальної послуги, власне, самого пенсіонера, чиновники вирішують, реформують, пишуть закони, ділять наші гроші і так далі, і так далі. Так от, коли ми говоримо про завтрашню наукову практичну конференцію, от, власне, ці речі ми хочемо розказати, розповісти, пояснити тим жінкам, самодостатнім, освіченим, сильним жінкам, показати про те, що насправді цю країну будують вони, а не ті, хто сьогодні при великих портфелях і в дорогих кабінетах, і на дорогих автомобілях. Будують вони. От тою своєю справою, отим робочим місцем, через яке вони соціалізували, реабілітували себе, свою родину, свій соціальний статус, хочете свій добробут, хочете своїм прикладом, вони показують, як треба насправді реформувати і перебудовувати цю країну. Пані Вікторія сказала, я тільки підтверджу, що ну, насправді влада всіх рівнів не зацікавлена бачити, показати і підняти статус цих людей і цих жінок зокрема. Бо тоді буде абсолютно логічне запитання, а де були ви, а чим сприяли? Ну, якщо не заважали, то і добре. Тому запрошуємо вас завтра взяти участь у нашій конференції. Будуть присутні представники, як правило, на рівні директорів служби зайнятості, центрів зайнятості, територіальних центрів соціального захисту, соціального забезпечення населення, кілька громадських організацій. Будуть молоді вчені, підкреслюю, молоді вчені, які, власне, досліджують як питання гендерної рівності, так і питання соціалізації жіноцтва, зокрема, жінок-підприємців в суспільстві. Будуть студенти, які працюють, в тому числі, в науковій сфері, саме в цьому напрямку. Я думаю, що нам з вами буде цікаво, просимо до участі. Добре, дякую.